Шановні мешканці Саф'янської територіальної громади, станом на 20 квітня в громаді спокійно. У нас продовжують працювати в звичайному режимі заклади торгівельної мережі, автобусної мережі, амбулаторії, лікарні. На дистанційній формі навчання продовжують навчатися діти. Шановні мешканці, хочу всім нагадати, що з сьогоднішнього дня, а саме з 20 квітня, змінюється комендантська година. Вона починається з 22 години вечора до 5 години ранка. Прошу всіх залишатися вдома. Також звертаю вашу увагу вірити тільки офіційним джерелам інформації. Це офіційний сайт Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради, Одеської обласної військової адміністрації, Ізмаїльської районної військової адміністрації та сайту Саф'янівської територіальної громади. Шановні внутрішні переміщені особи, звертаюся до вас. Якщо вам необхідна допомога, а саме в оформленні документів, в отриманні гуманітарної допомоги, звертайтеся, будь ласка, до старост старостинських округів та до мене особисто. Шановні мешканці, прошу вас, зберігаємо спокій, зберігаємо тишу. Все буде Україна. Це наша держава, це наша Україна. Слава Україні!